І от ми в'їхали в Хорватію, наступну країну нашої навколосвітки. Вже в перші пару днів ми зрозуміли, що це цікавий і красивий край, по якому хочеться подорожувати довго. Тут так само зелено, як і в Угорщині, проте рельєф став різноманітнішим. З'явилися Балканські передгір'я. А ще дуже багатий тваринний світ, який, однак, зафіксувати на відео дуже непросто. Мені дуже подобається в мандрах, коли ти так їдеш собі на велику, тут бац, річка. Зупиняємось, скупалися, охолодилися, відпочили 5 хвилин і поїхали далі. Напевно, це є одним із елементів абсолютної свободи в мандрах, особливо в веломандрах. Я хочу сніговик. А ну давай зараз зробимо сніговик. Ось так? Вау, який сніговик. Ти мене знімаєш? Так. Скажи привіт, друзі. Привіт, друзі. Сьогодні в нас дуже цікавий вечір і незвичайна ситуація, тому що ми вперше за всю поїздку від України, ну і вперше в Хорватії, звісно, попросили дозволу поставити намет на території людській, на городі біля людської оселі. Ще в Україні нас попереджали, що в Хорватії досить проблематично поставити намет будь-де, крім кемпінгів. І треба цього остерігатись, тому що за це можуть оштрафувати. Але люди нам це сказали, що ви можете тут ставити намет, це без проблем. Хоча це навіть не їхня територія, а це прилегла до них територія. Так що нас запевнили, що все буде окей. Ми сподіваємось. Мам, я сніговик. Добре, супер сніговик. А це сметана помогли на камеру. Такий салат у нас смачний. І дядечко нам приніс домашні помідорки. Я подумала, ну, значить, сир буде солоненький з домашніми помідорками. І такий от салат. Замутила, як то кажуть. Я на сніговик. Ага, ти вже не сніговик. А хто ти? Лак. Рак? Так, Вау, червоний рак. я. Рак. Мене болак. Угу. Як ущипнеш, Знак. буде знак. Через 2 дні ознайомчої мандрівки по хорватських селах ми дісталися столиці. Місто Заглеб. А яка країна? Не знаю. Хорватія ж. Хорватія. Ага. Якість доріг в Хорватії, як ми помітили за ці 2 дні, значно краще, ніж в сусідній Угорщині. Вони майже ідеальні скрізь, як в містах, так і в селах. А от з велодоріжками ситуація навпаки, тому що вони в значно гіршому стані. Подекуди от розмітку ледве видно. Виїзди і з'їзди з такими іноді бордюрчиками, що навіть коли Марко спить, то він пробуджується, мабуть, на них. Я переходу землю і тут. І сюди. З першого погляду це місто здалося нам якимось занедбаним, сірим і непривабливим. Звісно, Загреб відносно мале місто, в ньому навіть немає 1 мільйона населення. Але тим не менше це столиця і таке трошки занедбальство поблизу центру міста трохи викликає подив. Ну, але ми готові, ми розуміємо, що в світі бувають різні міста. І от Загреб ось такий. Але, наблизившись до історичної частини Загреба, ми побачили, що він має свій неповторний шарм і красу.
в центрі Загреба, і тут конкретний двіж, дуже багато людей і дуже багато кафешок, в яких всі сидять, куштують каву, вино, що-небудь, але просто щось куштують і спостерігають за тими, хто проходить повз. Ну, найбільшою розвагою для всіх, звісно, є Марко, бо він гонорово сідає за всі столики, роздивляється людей і йде далі. А зараз парасольку шукає, аби закрутити її сюди. Давай допоможемо. В столиці ми довго не затримувалися, бо, по-перше, не дуже полюбляємо великі міста, і, по-друге, хотіли якнайшвидше дістатися Адріатики. Тож попереду лежав шлях через Балканські гори. Щось тут Хорватія нас трохи здивувала холодом, насправді. Зараз страшний дубак, такий осінь. А вчора ми їхали, і Володя такий до заправщика каже: а можна тут намет поставити? Та став, без проблем, тільки не курити і нічого не палити. Та по-любому все тут стали біля заправочки собі, переспали, зараз поп'ємо щось гарячого, аби зігрітися. Їдемо далі. Ми ще можемо їсти. Ще перед тим, як потрапити в Хорватію, ми чули, що тут проблема поставити намет будь-де і заночувати. Але зараз нам здається, що це не є так, тому що якщо на заправці дозволяють, то напевно, що немає такого суворого закону. А точно. Ти не хочеш, Марко? Я віддам тут Сайві. Можна мама з'їсти? Ні, тут Сайві. А ти що хочеш банан? Ні, я вже з'їв, дякую. Вже пару десятків кілометрів їдемо вздовж хорватсько-словенського кордону. І не знаю, чи видно, вон там внизу за річкою село. Це вже словенське село. Ми на хорватській стороні. Але що цікаво, щойно проїжджали село, яке в себе на карті ми не помітили. Називається Дамелі. Дамелі. А зараз дивимось, а воно на карті позначено на словенській стороні. Тобто я так думаю, що колись було одне село, воно собі розташовувалось на річці, ну як і зараз, але колись кордон провели по річці і все, і стало одне село в різних країнах. Ну все, кажи папа, друзі. Кажи папа, друзі. Місце. Ще хочеш знімати? Добре. Ну розкажи, може, віршик якийсь. Падав сніг на поліг, кріплив собі поліг, поки смажив, поки пік, а поліг водою стік. Кіт. Не знав, Що на пиріг? папа а не сніг. Молодець. Молодець, поплескаємо. Молодець. Мені дуже подобається, що тут в Хорватії та в Угорщині, в попередній країні, було дуже багато майданчиків, де ми обов'язково з Марком зупинялися. Він мав час на розваги, на якісь нові відкриття, нові знайомства з дітками. А ось тут в Хорватії таке прикордонне містечко біля Словенії. Подивіться, тут навіть є сонячна панель на лавочці і можна заряджати мобільні телефони. Супер! Йоу, молодець. Вашу.
Нам писали в коментарях, що не ставте де-небудь намет на ніч в Хорватії через те, що це заборонено, і поліція приїжджає і штрафує на 130 євро. Ну, 130 євро – це чималі гроші. І, в принципі, в нас десь це відклалося в голові. Ми були дуже обережні, або десь дуже ховалися, що нас непомітно, або просто питали у людей і ставили на їхній території чи біля їхньої території, якщо вони дозволяли. А вчора була така дивна ситуація, тому що ми потрапили в гори, і, як ви розумієте, довкола такі от урвища, ніде не поставиш намет. Попереду було 8 кілометрів підйому, і ми розуміли, що темніє, нема чого пертися вгору, і невідомо, чи там буде якесь місце ще. І ми так трошки звернули з дороги в такий, на невеличку дорогу, попереду там якісь 4 кілометри було село, але ми до нього не доїхали. І в першої ліпшої хати спитали, чи можна, ось там така галявинка була, чи можна поставити наметик. Вони кажуть, в принципі, без проблем, ставте, може поліція проїде, тому що, ви розумієте, тут поруч Словенія, і боснійці, нелегали, емігранти тікають через Хорватію, і тут, якщо що, їх ловить поліція, то вони час від часу перевіряють. Такі, поліція, окей, але виходу не було, ми поставили там намет, і зранку прокинулись від того, що хтось пі-пі-пі-пі-пі машиною посигналив, поки Володя вийшов, вже нікого не було, але натомість приїхали поліцейські, вони виявились дуже хороші, попросили просто паспорти, перевірили наші і сказали, будь ласка, через півгодини, максимум 30 хвилин ми вам даємо, щоб ви звідси поїхали, тому що тут стояти на ніч заборонено, і це приватна територія. Ось так от нас сьогодні оминув цей випадок. Ще як назло до того всього колесо пробилось в Ярини переднє. То мусимо зараз клеїти зранку. Десь літак летить. Навіть в цьому глухому селі є пожежна станція. По-хорватськи ватрогасний дом. Де ватрогасний дом? Yes. Не можеш? Тобто люди, які гасять ватру, це і є пожежники в Хорватії. Тут є музей, тут є бар, але що дивно, немає людей синьої національності з запухлими очима. Тут є класні дороги, всі розмітки, знаки. Дитячий майданчик в чудовому стані, нічого не поламано, не пошкоджено. Дивина? Трошки ліщини Маркові назбирала. Зараз у нас обідня пора, і сюди розкинуті наші речі через те, що вони сохнуть. Зранку ми встали, і все було просто мокре від конденсату, від роси. І зараз маємо можливість просушитися. Борщик. Це улюблена страва нашої сім'ї. Ви спитаєте, ой, що то довго? Та нічого воно не довго. Раз-два начистив, нарізав, зварив, з'їв і поїхав далі. Поки мама нарізає бурячки, хлопці зараз підуть збирати дрова. Дивись, ось добрі дрова, бачиш? Паличка яка гарна. На, тримай. Вирішила трошки перепрати речі наші, які забруднилися. Воду ми маємо з собою в пляшках, набрали в людей перед тим, як стати на обід. Все дуже просто, насправді. Простіше, ніж ви собі можете уявляти, сидячи вдома. Я тим часом подбаю про енергозабезпечення нашої команди. Ось така от сонячна панель буде заряджати телефон. О, коник-стрибунець. Дивись, Марко, коник-стрибунець. Каже, друзі, па-па. Ні, хоче падав сніг на полі. Все, я виключу.